допоможе інтернет. Ми обіцяємо старати сумлінно навчитись, не здаватись. Цікаво. Діти карікані, а позіть мама на дивані. Якщо я там щось забуду, в мене помічник свій буде. І почекай на столі шкільний клас, з усім школа вже почуєш нас. В перший клас ми вирушаємо, нас Україна зустрічає. Відкриваємо для вас двері. Всі вітаємо щиро вас, зустріча шкільна родина, цьогорічний перший клас. Будете гарно ви навчатись, є для цього все у вас. Не дарма ж вас будуть звати всі у школі перший клас. З Днем знань вітаємо щиро. У силу знань ми віримо. Тож вчиться ж на відміну. З натхненням і невпинно. З азартом, з позитивом. У гарнім колективі. І хай нові знання ведуть до визнання. Вітаємо! Навчальним 2022-2023 роком миру, перемоги, свободи, любові, добра. Бережіть себе! Ще вересня – радісне свято. Про нас розмова і увага нам. Ми вітаємо вас радо і шлем вітання любим вчителям. Шануйте вчителя за те, що вчить він нас життя любити, що його слово тепле і просте, нас кличе з книгою дружити. Та поки ще рік свій похід починає, а дзвоник останній за валкою днів. Учителеві ми подяку складаємо за працю, терпіння і поборений гнів. Учителю, будьте міцні і здорові, хай Бог вас від зла і недолі хранить. І хоч ми у школі не рідні по крові, навіки нас праця навчальна рідниць. Вам наші любі вчителі, на небосхилі світить зірка провідна. Ми всі бажаємо, дорослі і малі, нехай ніколи не згаса вона, бо найголовніше ремесло – дітей вчити, людям на добро. Якраз до свята квіти розцвіли, їх хочемо ми вам подарувати, за те, що ви в дорогу нелегку ведете нам в життя з порога хати. Дорогі наші учні, батьки, дорогі друзі, сердечно вітаємо вас з Днем знань, початком нового навчального року. 2022-2023 навчальний рік вступає в свої права в нелегкий для нашої країни час. Продовжуються військові дії. В щоденних боях з підлим ворогом наші воїни-герої захищають кожного з нас, наближаючи перемогу України. Віримо в них і сердечно дякуємо. Сьогодні наша шкільна родина поповнилася найменшими школяриками. Вітаємо наших першокласників на святі їх першого дзвоника. Це особливо хвилюючий день для першокласників, а особливо для їх батьків. Адже перший дзвоник знаменує початок шкільного життя, зустріч дітей із першою вчителькою. Попереду у вас, дорогі першокласники, нова і повна загадок країна знань. Хай ваша подорож у ній буде яскравою і радісною. Раді вітатись і спілкуватися з усіма учнями школи. Радіємо особистим успіхам кожного з вас. Бажаємо вам нових досягнень та постійного прагнення до нових знань. Дорогі друзі, нехай сьогоднішній день випромінює для вас добро і світло. Даруйте всім нові зустрічі, надію, віру в перемогу і мирне життя. Добру путь в країну знань!